Робі Уільямс дав концерт на гірськолижному курорті Австрії, який ознаменував закриття сезону. Незвична аудиторія зі сноубордами і лижами в руках, пара з рота та Альпи навкруги. Такою була атмосфера виступу співака на вершині гори Ішкль. Ще до початку концерту британський секс-символ зізнався, що не впевнений, як саме низька температура і гірське повітря вплинуть на його вокальні можливості. Уільямс розповів, що раніше не співав на висоті 2300 метрів. Скажу чесно, просто зараз я відчуваю легке запаморочення від такого свіжого повітря. Мені вже самому цікаво, яким буде цей виступ. Коли я вперше їхав із концертом до Австрії 90-го року, усі казали мені, щоб я не засмучувався через пасивність аудиторії. Та коли я вийшов на сцену, то зрозумів, що це найтепліша публіка у Європі. Робі наразі захоплений не тільки власними гастролями, а й очікуванням поповнення в сім'ї. Дружина співака Айда Філд наразі перебуває на останніх місяцях вагітності. Майбутня дитина стане вже другою в родині британської зірки. Уільямс і Філд виховують разом дворічну донечку Теодору Роуз. Після народження Деді все змінилося. Я кинув палити, зав'язав із випивкою і наркотиками, зав'язав із відчуттям щастя. Та ні, звісно, я жартую. Ще я зав'язав із здоровим сном і втратив контроль над пультом від телевізора. Усього цього більше немає в моєму житті, зате є маленьке і галасливе щастя.